шаришь. Когда шаришь про спорт. Маємо є ще один удар від Горю. Лисічко без номера 70 Доркін. Одне з номера чи штрихом команди. Ну, знаєте, Медо, Юрко, ну і гол, стає рахунок. Є 2-1, що я рахунок, 10-та хвилина і середній Йорк. Знову тримає передачу. Потратили, зробив удар, 5-0. Зводять тиск від Бруклін, це посилюється, ну і мені здається, що Важливий аспект, де можна грати, показує штанько, 2-2, штанка, ну ще коло, так, без коло можна грати, Тілега отримує ту саму свою контратаку, ну блін, удар є по воротах, ну на цей раз воно так. Зовсім не задає за завітання, ще може бути момент, ще шанс, удар і бурба по виру. На передачі Сидоркін, один під праву, ну це 2-2 повинно бути, ні, Сидоркін пробиває прямо у голкіп. Поки що немає м'яча, ось Тілега знову 2 в 1, передача, ну і ще один пас і гол. 3-1, друзі, ось я казав, що цей м'яч назріває. Соломійчук піддає передачу на 19-й хвилин, і його забиває Олексій. Метель, ну і 3-1. Остання чиста хвилина, не спішла. Перша метальна передача, момент у Брукліна, Сидоркін може забивати гол! 3-2, стає рахунок, і знову Бруклін забиває. Сергій Сидоркін забиває на 20-й хвилині, і гол, і голова передача, і він свій штангами, і знову Бруклін. It's never too late to admit when you're wrong. Turn a new leaf, see a new dawn. The time to decide has come and gone. Just give me a chance, we can carry on. I made my choice, these drums of your voice. They run through my head as I remember the day. Stay in this moment. І Коваль вічна віч, і ще удар Куписи. Про який шанс? Знову могли пропустити, коли це скоро так. Момент рівномісти, удар 4-2, стає Прокопили у нього м'яч, Коваль, політає в контратаку, Коваль, є пас на тарі!
Сидорки пояснили закидання штангольки гол. Ой-ой-ой, який гол красень Олексій Штанько забиває. 33-та хвилина, ну і все ж таки знаходиться м'яч. 11-й номер Брукліну, ну і є інтрига в Сумчук, іде пасту та стійку. Він не проходить, і Штанько втікає від Штанько. Штанько, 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 Штанько. І Воловйов удар Воловйова, Бурба парирує. Ну що, так, все-таки пересадче Штанько, удар, гол! 4-4, так, друзі, гол! 4-5, це рахунок Сумів, тільки повертаємо займати, так, і Олександр Береша забиває її робить рахунок 4-5, і обов'язково групу на 37-й хвилині, остатній. It's never too late to admit when you're wrong. Turn a new leaf, see a new dawn. The time to decide has come and gone. Just give me a chance, we can carry on. Раз 5-6 перемагає колектив Бруклін у такому поєдинку з такою інтригою і з такою драматичною. Ну що ж, друзі, у нас на зв'язку капітан колективу Бруклін Олексій Штанько. Олексій, ну з перемогою вас. Взагалі, як вам цей поєдинок? Тому що ну це матч дня, так точно просто. Матч вийшов фестивальний. Емоції не до останньої минути, взагалі вижили. Всі сили, все забрали. Пропущений гол 5-5, 30 секунд. Дожали 6-5, победа. Очень рады. Ну, як вам взагалі цей матч? Тому що весь поєдинок ви були у ролі наздоганяючої команди, пропускали, вже намагалися відіграватися, потім за 3 хвилини забили. Ну і дуже багато моментів. Ударів було у вас як мінімум 20, ну але просто голкіпер Тілегі тягнувся як бог. Ну і чи як вас це морально? Вас підбувало, що ви б'єте, а забити то не можете? Так, звісно, таке чувство, будто вратар Тілегі сходив в церковь. Стільки ударів, ми не могли забити. Время уходило, нагнітали. Повезло, забили. Вырвали победу. У нас мы играли с полевым игроком на воротах. Где-то он мог, конечно, выручить, не выручил, но в целом постояли, отыграли хорошо. Ну и так, действительно, вот останнє питання. Що ви подумали, коли ви пропустили 5-5 за 30 секунд до кінця? Это неприличное слово, которое... Ну, посмотрели, еще время есть 30 секунд. Собрались и все. Ну і ваш перформанс, ви з Сидоркіним знову, як то кажуть, два MVP, по два м'ячі, по головій передачі. Ну і на що ви розраховуєте взагалі у цьому сезоні? Перший матч, який у нас питання для всіх. Яка для вас позиція буде прийнятною у цьому сезоні? Після кожного першого матчу ми вже 3 роки граємо. Кожен раз задають один і той же питання, я даю один і той же відповідь. В цей раз я нічого не буду обіцяти. Все, як буде, так буде. Дякую вам, все, бажаємо успіху у наступних поєдинках. Шаришь. Когда шаришь про спорт.